Лейв-студія на сьомому. З вами Анна Полякова та Євген Салтан. Вітаємо. Якою буде зовнішня політика Зеленського? Саме про це говоримо найближчі інформаційної години разом з нашим гостем. Сьогодні це Ігор Тишкевич, експерт програми міжнародної внутрішньої політики політики Українського інституту майбутнього. І безумовно, одразу ж задаємо питання нашим телеглядачам. Сьогодні воно звучить наступним чином. Чи можуть протести у Москві закінчитися революцією? Так або ні? Також ви можете телефонувати до нас у студію, ставити свої питання, ділитися думками і, безумовно, писати на номер Viber, який ви бачите на екранах своїх телевізорів. Вітаємо вас. Добрий вечір. Отже, дійсно, давайте розпочнемо з останніх подій у Москві. Наслідки можуть бути чималі, кажуть деякі експерти. Хтось не погоджується, кажуть, що це вже не перший мітинг такий масовий, який і розганяли, і навіть дуже жорстко це робили. На вашу думку, які головні наслідки можуть бути для Росії та наскільки вона близька до революції, якщо близька? Давайте почну з останнього твердження, а саме про революцію. Ні, Росія, на превеликий жаль, вона достатньо далеко від революційної ситуації. Але росіяни далеко чи Росія сама Росія, далеко? Сама Росія. Так, Росія як сукупність різних груп суспільства, як сукупність з одного боку модернових мегаполісів, з другого боку глухої провінції. От все це разом, воно далеко від революційної ситуації. З іншого боку, чи будуть наслідки? В короткостроковій перспективі – ні. Але в довгостроковій перспективі зверніть увагу на вік та прикладний, ну, якщо можна сказати, прикладну схожість тих, хто протестує. Здебільшого це люди до 35, здебільшого це люди, які зробили себе самі, здебільшого це люди, які не пов'язані, ну, скажімо так, з ресурсною складовою російської економіки. А саме там, воно не працює в нафтових галузі, воно не працює в засобах масової інформації, що обслуговують нафтову та видобувну галузь. Дивіться, тим не менш можна цілком казати про те, що там були представники інтелігенції. Так. Тому що там були і вчителі, і люди так. з певним рівнем інтелекту, можна навіть так казати. Це але, і письменники, до речі, також. Так, але питання не в тому, що вчителі, письменники, частина... назовом так, інтелектуальної еліти Російської Федерації, або російського суспільства, вони протестували і до цього. Але зараз протести вони дещо поширилися саме новими групами. Це здебільшого так. Це молоді спеціалісти, можна так назвати. Це можна назвати молодим середнім класом, якщо бажаєте. І чому це глобальні наслідки? Це можуть бути глобальні наслідки саме у вигляді зародження чогось схожого на нову російську позицію або на нові російські політичні певні групи, які можуть перерости в політичну партію. Але оскільки вони станом на сьогодні не структуровані, вони не мають економічного підґрунтя, вони не мають організаційного ядра, вони виступають проти, а не за, перепрошую, тому в тактичній перспективі року-двох, наслідків не буде ніяких. Тобто не можна казати, що захитається все ж таки крісло під російською владою чинною? На превеликий жаль, поки що. Але реакція міжнародної суспільності, яка ж вона має бути на вашу думку? Вже дивись, вже є реакція, до речі, так. очільника британської делегації парламентської асамблеї. Роджер Гейл заявляє, що треба відтермінувати питання повернення Росії до парламентського асамблеї. Окей, але питання, давайте розділяти, якщо ми говоримо санкції, політичний тиск, філософія існування Російської Федерації. Давайте просто так цинічно відкинемо пафос зовнішньої політики, будемо просто цинічно так розкладати на кубки. Що таке система зовнішньої політики і взаємин між державами, яка склалася після Другої світової війни? Докладніше, це продовження система, яка була заснована ще в 17-18 річчях. Це означає, що є декілька центрів сили, так звані глобальні гравці, супердержави, яким дозволено дещо більше, ніж всім остатнім. А дозволяється, що до супердержав є так звані сфери впливу, які деякі держави називають своєю периферією. Перепрошую, можливо, це не подобається, але проблема в тому, що Росія вважає Україну своєю периферією. І дуже боляче вона сприймає, коли ця так звана периферія говорить, ну, хлопці, ми хочемо по-своєму жити. А відповідно, до старої системи Росія – це глобальний гравець. Але якщо ми подивимося на структуру економіки, на технічний потенціал, на технологічний потенціал, Росія вже менш за 3% світової економіки. Чи є Росія глобальним гравцем з точки зору економічного? Ні.
То така диспропорція. Далі. А в Давосі ще 4 роки тому говорили про четверту індустріальну революцію. Це означає, що змінюється сам уклад економіки. На чому проговорив Радянський Союз? Вони пропустили те, що називалось третю промислову революцію, саме поява комп'ютерів тощо. Тому що в 70-ті роки почалося відставання, яке закінчилося обвалом цін на нафту. То тепер дивимося, чи може держава, яка має сировинну структуру експорту, яка має менш за 3% світової економіки, отримати технології, яких у неї вже не вистачає. Якщо це держава, просто держава у світі – ні. Якщо це держава, яка має додатковий якийсь функціонал, важливий для глобальних гравців – так. Додатковий функціонал для Російської Федерації – це функція супердержави. Чому? Приведу дуже простий приклад, чому та ж сама Європа, Сполучені Штати, вони будуть тиснути на Росію, але не дадуть Росії розвалитися. Давайте подивимось на такий регіон, як Середня Азія. Що Росія до недавнього часу робила в Середній Азії? Ну, ми пам'ятаємо. Равшан Джамшут, там робочі з Середньої Азії, але можна з цього кипкувати, можна з цього сміятися. Але Росія, вона була таким дуже потужним пилососом, який висмоктував робочу силу Середньої Азії. Що таке 10 молодих, відносно молодих чоловіків з ісламського регіону, де є економічні проблеми, де безробіття? Якщо ці люди залишаються в Середній Азії, ми отримуємо другу ісламську державу. Чи потрібно Сполученим Штатам Америки, Китайської Народної Республіки, Індії та Пакистану ще одна ісламська держава? Звісно, ні. Саме тому, навіть завдяки лише цієї функції, Росії не дають розвалитися, а Росію підтримують в тому числі в критичних моментах. 98-2008 рік. При тому так на неї тиснуть, щоб обмежити насамперед певні амбіції Росії. Те ж саме буфер між Китаєм та Європою. Ну, і щодо парламентської асамблеї, ще почути так. Вашу відповідь, чи дійсно ці масові протести можуть вплинути на... На парламентську асамблею – ні. На повернення Росії до парламентської, абсолютно. Здебільшого – ні. Плюс, що така парламентська асамблея? Парламентська асамблея – це консультативний орган при Раді міністрів Ради Європи. Це консультативний орган. Він не може приймати жодного обов'язкового рішення. Так, це важливий орган, який може видавати на гора документи, які сприймаються документами міжнародного права. І на ці документи можна посилатися. Для України було дуже вигідно саме сама фіксація Росії як держава-агресора в документах в ПАСЕ в 16-му році. І на базі цього якраз таки і пішли подальші політичні комбінації. Але переоцінювати роль парламентської асамблеї я б не став. Тобто не втратить нічого, власне, Росія, навіть якщо її зараз все ж таки витратить. Росія, навіть санкції проти Росії економічно, вони і американські, і європейські, вони націлені на перспективу 10-15 років. Коли втрачаючи технологічний потенціал, російська економіка стане більш слабкою. Щодо тактичного рівня, будь-який санкційний тиск на державу, він має певні резони на протязі перших 2 років. Через 2 роки економіка, вона адаптується. І для Росії більш важливим є ціна на нафту, ніж на сьогодні санкції. Але, якщо ми подивимося на 10-15 років, скажімо так, наперед, то тоді так. І Сполучені Штати Америки, вони, в принципі, над це і працюють. Щоб через деякий час повернутися до розмови по сутності щодо розподілу світу або щодо big deal, на який хоче вийти. Ну і цікаво, знаєте, що Росія вже звинуватувала у цих масових протестах Сполучені Штати і Німеччину. Звісно. Ну, до речі, зовсім скоро вступлять у дію нові санкції проти Росії з боку США. Це, на вашу думку, як можна розцінювати? Дивіться, ці санкції, воно дуже цікаво, дуже, якщо дивитися, читати, воно дуже загрозливе. Що це за санкції? Якщо ми по справі Скрипалів, вони ще не проголосовані, навіть їх не будемо розглядати. Щодо Північного потоку, по справі Скрипалі. Це обмеження доступу російських державних структур до міжнародного, насамперед, американського ринку запозичень. Це означає, міжнародні структури не можуть надавати кредити, американські банки не можуть фінансувати. Окей. Дуже цікаво в такому разі запитання. Коли останній раз російське міністерство або відомство брало кредит на міжнародний ринок? 7 років тому. Будуть працювати санкції? Ні. Друге. Обмеження для американських компаній щодо участі в випуску російських короткострокових облігацій. Ну, окей.
до випуску, до прем'єри вони не можуть. Але дивимось на сайті ОФАКТ, це сама структура, яка опікується санкціями, там розділ питання та відповіді. Чи може американська компанія брати участь у вторинному ринку цінних паперів? Звісно, може. Далі. Чи розповсюджують санкції на російські державні корпорації? Звісно, ні. Відповідно, так, це дуже міцне попередження, тому що це попередження, воно носить, скажімо так, секторальний характер. Але поки що це просто політичний сигнал. Бо ключові галузі, саме російські державні корпорації, це означає «Газпром», «Роснефть», «Росатом», «Рособоронекспорт», вони не під санкціями з цього пакету. Російські довгові зобов'язання, саме російські бонди, російські облігації. Чудово. Поки що при їх прем'єрному продажу американські компанії купувати не можуть. Але вони можуть поки що купувати на вторинному ринку. Окей. Це дуже-дуже потужний крок з точки зору політики. Це, він демонструє, але фактично це фікція. Але фактично це фікція. При тому, тут дуже цікаво, що не треба в тому числі і списувати американські санкції на НВС. Простий приклад. Україна, на превеликий жаль, бо на щастя, це лише один з приводів, за яким американці вводили санкції. Візьмемо таку річ, як російська ракетна програма. Це ж не тільки російський космос. Це в тому числі російські ракети, це в тому числі оборонна промисловість. Сполучені Штати Америки почали вводити санкції проти Росії по ракетних програмах. За іншими пакетами. Це корейський пакет номер 2, це ще, якщо не помиляюсь, 10-й рік. Кубинський пакет, іранський пакет. І в результаті к приблизно 12-му року російська космічна галузь, вона була обкладена санкціями, починаючи від виробників палива, закінчуючи виробниками нових матеріалів для корпусу ракет. До чого це призвело? Якщо ми подивимось 2010 рік, то станом на 10 рік Росія проводила запусків космічних, навіть мирних, в два рази більше, ніж Сполучені Штати Америки, ЄС та Китай разом. Беремо статистику 2018 року, Сполучені Штати, якщо не помиляюсь, 38 запусків, Росія 18, Китай 39, Росія 18. Санкції, ще раз наголошу, санкції працюють, технологічні санкції не сьогодні, вони працюють за 10-15 років. І так Сполучені Штати, вони поки що залишають санкції, і вони демонструють, що хлопці, або ви будете більш схильні до компромісів, або ми будемо посилювати. І ми показуємо, куди ми будемо тиснути. Давайте до нашої заявленої теми, до зовнішньої політики, яку обере наш президент Володимир Зеленський вже завтра, так, 7 числа, буде у Туреччині, де має зустрітися з президентом Туреччини Ердоганом. Чи слід очікувати від цієї зустрічі важливих рішень для обох країн, чи це просто таки будуть оглядини? Ну, дивіться, перші візити, от перші півроку, це кожен візит – це оглядини. Але при тому робочі групи вони мають напрацьовувати насамперед теми, з якими будуть говорити. Які завдання стоять перед Зеленським? Ми можемо говорити про євроатлантичну інтеграцію, ну, от прапор ЄС. Можемо приймати в Конституцію, але допоки у нас не вирішені проблеми саме руху в цьому напрямі, ми наші розмови, наші заяви не залишаються лише голими словами. Про що я говорю? У нас є проблеми, які тормозять наше зближення з Європейським Союзом в угорському напрямі. У нас є проблеми, вже з'явилися, на польському напрямі. У нас є певні проблеми, я думаю, вам, як одеситам, краще знати в економічному напрямі з Румунією. У нас є проблеми з Туреччиною, а саме з проливами, і зі зближенням Туреччини з Російською Федерацією. В тому числі, якщо ми говоримо про Крим, перепрошую, Туреччина, вона свідомо підтримує кримсько-татарський народ. Окей, це чудово. Але питання, чи було достатньо смілості у офіційного Києва поставити перед Ердоганом дуже просте запитання. Хлопці, давайте ми будемо хоча б координувати нашу програму допомоги. І тут питання чи є певна цікавість у Туреччині до Криму? Так, у Туреччині до Криму є певна цікавість, тому що якщо ми подивимось навіть ті ж самі газові питання Туреччини, зверніть увагу, Туреччина зробила те, що не зробила Україна з 8-го року. У 2009 році Турецьке міністерство енергетики формулює дуже амбітну програму. Вони говорять, що ми будемо газовим хабом Південної Європи. Перепрошую, це держава, яка не має жодних запасів природного газу. Від слова зовсім. Взагалі немає. Що турки роблять? У них є одна гілка газогону з Російської Федерації. Вони будують газогін з Азербайджану з можливістю продовження по Каспію. Вони наполягають разом з Іраном, тиснуть на Росію, щоб вирішити питання Каспійського моря –
щоб дозволити прокладати газогони по дну Каспійського моря. Окей. Вони відновлюють відносини, воюючи зі своїми курдами, вони міряться з курдами іракськими, відновлюють газогін з Іраку. Вони будують LNG-термінали по прийому нігерійського і катарського газу. Вони спробують залагодити конфлікт навколо Кіпру, оскільки там є достатньо великі поклади газу. Вони домовляються з Ізраїлем, щоб газогін Arabian Pipeline протягнути через територію Сирії. І тут дуже цікаво, саме тому вони входять в сирійський конфлікт і контролюють ці території, по яких має проходити цей газогон. І в результаті стан на сьогодні Туреччина має. А, і зараз вони закінчили. Давайте так, продовжимо після так. Вже 5 хвилин чекає наш глядач. Вітаємо, як вас звати? Добрий вечір. Мене звати Юрій Ніколаєвич. Я хотел бы сказать несколько слов о событиях в Москве. С одной стороны, вы понимаете, мы граждане суверенного государства. И то, что происходит в Москве, это вмешательство в внутренние дела. Когда американский газдеп начал там делать свои заключения, они получили на это хорошую ноту. И если рассмотреть это, ребята, в первом приближении, мы внимательно смотрели. Тот, кто хочет разбираться, смотреть не только каналы, которые обличают, но и каналы, которые показывают и другую сторону. Вы посмотрите как. Министерство внутренних дел России обратилось к журналистам с просьбой предоставить материалы, которые не снимали во время этих событий. Ни одна студия не отказала, понимаете, представили свои материалы. Очень интеллигентно, не то что интеллигентно, по-человечески относились Министерство внутренних дел. Они не называли каналы, которые предоставили эти снимки. Они не назвали ни одной фамилии журналиста. По этим снимкам были установлены зачинщики. Если там двоим грозит просто хулиганство, то третий, который в открытом этом самом свитере требовал, напишите мне фамилию этих участников, и их детей можете хоронить. Этот, наверное, получит 8 лет, и это справедливо. Дай бог, чтобы наша милиция, когда избивают наших украинских журналистов, когда стреляют из гранатометом, хотя бы палец о палец ударила. Я восхищаюсь, понимаете, российской милицией. Нам до нее еще очень и очень далеко. Простите за немножко такі нерви. Дякуємо вам, але дякуємо. Ми бачили досить іншу картину. Коли я не знаю, насправді, чим там пишатися. Так, просто поліції кидали людей на землю і просто били. Що цікаво, ну, умовно кажучи, цікаво, є навіть кадри, коли беруть інтерв'ю декількох людей, представників певних організацій, їх буквально з прямого ефіру виштовхують і тягнуть до автозаків. Тому казати про дії поліції ми не можемо об'єктивно, мабуть, ось, власне, ми бачимо, як всі пакують людей. Ну, по суті, ну ви що, наша поліція більш лояльна, якщо вже брати. Навіть цікаво, коли ми дивимося, мені це нагадує Революцію Гідності, там, коли відбувалися ось ці. Ну, ми бачимо, побоїщі, що хлопці своїми тілами закривають один одного. Так, і ми знаємо, що багато з українських правоохоронців, якщо їх такими можна назвати, втекли до Росії. І зараз ось там серед з цього ОМОНу. Тому я б не пишався, насправді, але це ваша думка, маєте на неї право, можливо, у вас є щось сказати. Ну, скажімо так, я з 2008 року живу в Україні, хоча сам білорус. І в Україні я опинився не тому, що так... Ну, перепрошую, не хочу на кого скривдити. Хочу жити в Україні, тому що просто в тому числі завдяки моїй позиції, ну, білоруські влади не надто люблять мене і змушений був виїхати. І відповідно до цього, зважаючи на те, що я був організатором, в тому числі перших протестів проти Олександра Лукашенка, ну перепрошую, ну така поведінка поліції. І, до речі, такі ж самі коментарі мені дуже знайомі, бо коли збивають, коли пакують сотнями тисячами, після кожного разу знайдеться телевізійний глядач, який скаже, ні, ну от знаєте, от надо уважати, от вони молодці. Ну, тому, ну, чому, будь ласка, чому молодці не зовсім, да, зрозуміло, повертаємося до нашої теми. Так, але повертаємося до Туреччини. Відповідно, ми говоримо зараз про, в тому числі, українську ГТС. Ми говоримо про проблему Крима з кримськими татарами. Ми говоримо про проблему торгівлі в Чорному морі. Ми говоримо про проблему мілітаризації Чорного моря. І все це без Туреччини вирішити не можна. Тим більше, що Туреччина вона наполягає на тому, що вона хоче стати глобальним гравцем. Тому що завдяки газогону вона вже буде оказувати вплив і на
Болгарію, і на Румунію, і на Угорщину. Вона посилює свій вплив на Грузію. Ви задавали запитання, навіщо їм Крим, а тепер уявіть, що вона... Навіщо Крим? Чи є так, у них певне своє питання, свій інтерес? Звісно. І от тепер давайте уявимо. Вони мають вплив на Грузію, на Болгарію, на Румунію. І уявимо, що незалежно від того, повернеться Крим до України чи ні, але вони ефективно спрацювали з кримсько-татарським народом. В такому разі вони мають важливий вплив на всіх берегах Чорного моря. Чи становиться після цього Туреччина регіональною супердержавою в регіоні Чорного моря? Звісно, так. Тобто всі козирі так будуть рукава. І відповідно до цього, якщо Україна хоче залишити свої потужні позиції, і, до речі, той же самий Томас, та ж сама гра з церквою, вона вкладається в цю саму, скажімо так, парадигму, бо і Болгарія, і Румунія – це православні держави. Зменшення впливу православної церкви Російської Федерації – це означає збільшення впливу, в тому числі, Вселенського патріархату на ці дві церкви, або просто їх посилення. І тепер, в такому разі, чи має президент України, принаймні, проводити консультації з Ердоганом, чи має президент України шукати можливості рівноправного співробітництва двох держав? Звісно, так. І це пріоритет номер один. Чи має президент України зняти проблемне питання відносних з нашими сусідами? Це не означає підняти руки і сказати «все, здаємося», а знайти асиметричну відповідь. Приведу дуже просто приклад з угорцями. Чому угорці так шипилися в свою діаспору? Тому що у них найнижчі показники фертильності напротязі останніх 8 років. У них жахлива виїзна міграція, яка була на протязі останніх 15 років. У них зростання економіки на рівні 5,75%. І щоб підтримати таке зростання, вони мають залучати трудові ресурси. Але вони будують мононаціональну державу, і угорська культура, вона відмінна від культури всіх сусідів. Так, і видають незаконні паспорти нашим громадянам. А тут питання навіть не на законних паспортах. Вони чіпляються. Україна – це лише частина. Вони також само конфліктують з Румунією, зі Словаччиною, навіть з Австрією. Для них їх діаспора, у етнічного угорця – це єдиний резерв для поповнення трудових ресурсів власної держави, для власного економічного зростання. В такому разі, яка може бути асиметрична відповідь України? Окей, хлопці, вам потрібні відсотки до валового внутрішнього продукту. Нам потрібен розвиток Закарпаття. Ми можемо створити, припустимо, пільгову економічну зону з меншим податкообкладанням для спільних підприємств. Ви будете мати свої доходи, а ми будемо мати свої. Якщо вже про паспорти, литовські дипломати працюють над тим, щоб ЄС не визнавав видані Росією паспорти жителям окупованих територій. І є коментар з цього приводу стосовно паспортів від Володимира Зеленського. Давайте послухаємо його. Як можна роздавати паспорти російські? Ну, це ж не правильно. Представьте, я приїжджаю, представляєте, я, ну, или кто-то представитель приїжджає, допустим, в Красноярск приїжджає, или куда-то, і бере, і роздає український паспорт. Разве это правильно? Я понимаю, що традиція давно пошла, і в Криму там роздавались, і у нас і в Закарпатті, це известный факт, роздавались как-то тихонько венгерские паспорта. У нас нет двойного гражданства в стране. Когда будет, то есть этому нормальные, формальные, законодательные варианты. Понимаю, формат. Но что с этим сейчас можно делать? А что вы можете сделать? Нет, не мы, вы. Ну а что вы можете сегодня сделать? Как-то кому-то раздают паспорта. Я считаю, что это неправильно, это незаконно. Там закон должен действовать. Государство, закон должен действовать государство Украины, потому что Донецк, Луганск – это наша земля, там живут наши люди. Они сегодня находятся в тяжелейшем состоянии, находятся в состоянии, когда в оккупированном состоянии. И, конечно же, и мне кажется, со стороны России это, ну, тем более, что Россия все время говорит, что их нет присутствия на территории Донецка и Луганска. Но если уж нет, какой же смысл тогда раздавать паспорта нашим гражданам? Я поясню, що коментар Зеленський давав російському виданню «Комерсант». Ось така позиція, буквально кілька слів стосовно. Кілька слів, дивіться. Перше, коли ми говоримо про окуповану територію, тут я не розділяю Крим та Донбас, тому що їх розділення – це була одна з небагатьох, насправді, вдалих політичних кандидатів Російської Федерації. Коли ми говоримо за окуповану територію, то Україна має задати собі запитання, що для нас більш важливо? А для нас більш важливі люди чи території?
Якщо території, я перепрошую за цинізм, в такому разі у нас є приклад, як Росія боролася за територію Чечні. Ми такого, ну, я вважаю, що люба нормальна людина такого не хоче. Якщо люди, це означає, а, боротьба за думки, боротьба за мозги, боротьба за самих людей, боротьба за їх лояльність, не політична сила, бо політична сила – це шлях нікуди. А такий річ, як державницький проєкт «Україна». Це означає просто те, що Україна є моя батьківщина, Україна є моя держава, в якої я буду робити свою кар'єру і будувати. Так який вихід бачите ви? Спочатку завоювати людей, а вже потім разом? От те ж саме. Це означає, що ми маємо... У нас є брак робочих сил. Чому ми не можемо створювати під національні проєкти, під великі інвестиційні проєкти, які вже спробує анонсувати Офіс Президента, не залучати тих же самих людей з цієї території? Якщо їм там не дають роботу... От уявіть собі, роботи немає на території так званих ДНР і ЛНР. Людей примушають задля того, щоб заробити копійку, йти воювати. Ми говоримо, хлопці, чудово, якщо ви не скоїли військових злочинів, будувати ту ж саму бетонну дорогу від межі Російської Федерації до Бердянська та Маріуполя. Будь ласка, це робота на 2-3 роки. Ми вам даємо житло, ми вам даємо роботу. Так, ми признаємо. Щоб дати житло, так, треба спочатку його збудувати. А щоб дати житло, є. Я наведу дуже простий приклад. На відновлення Донбасу, на інші інфраструктурні проєкти з більш ніж 8 мільярдів євро можливої допомоги від Євросоюзу, Україна спромоглася використати, тому що мала підготувати певні проєкти, а не більше одного. Будь ласка, гроші є. Гроші на це є. Питання, що у нас тут? Якщо у нас тут нічого, ну, гроші вони будуть віртуальними. Але якщо ми, скажімо так, розпочинаємо програму «Приїжджай, живій та працюй», таким чином ми з одного боку витягуємо людей з тих частин. Так, ці люди, вони пройдуть перевірку СБУ, так, будь ласка, коли вони не скоїли злочин, буде амністія, але що буде з іншого боку? А з іншого боку, буде на фоні демографічної ями взагалі по Донбасу, це означає, що в тому числі незаконне військове формування, воно позбавляється майбутніх солдат. Чи буде після цього легше для наших військових, навіть якщо доведеться військовим шляхом визволяти ці території, проводити операцію? Звісно, так. Друга частина, якщо людина проживе хоча б рік в нашій інформаційній просторі, вона буде бачити майбутнє. Що вона скаже своєму другу, брату, свату, там, не знаю кому? Вона скаже, тут погано? Це ні. Цікаво, звичайно. От. Але щоб, якщо буде така програма працювати, як... Так, тут не одна програма, тут так, має бути... Як донести до людей, які там проживають, їти до нас, у нас є житло, у нас є робота? Ми от зараз закінчуємо, в тому числі, доповідь по Донбасу, в тому числі по сценаріям, що можна зробити з Донбасом. І те, що я вам сказав, це одна з пропозицій, яка вже донесена до, принаймні, РНБО. Справа в тому, що ми проводили фокус-групи на цих територіях. Люди отримують інформацію з нашого боку. Інша справа, що вони не дуже вірять. Чому? Тому що Україна відверто програла інформаційну війну за уми цих людей. А чому так? Тут питання в тому, що для людей треба звертатися. А в цій системі координат, яку вони готові сприймати, на той мові, яку вони готові сприймати, і з тими прикладами, які вони готові сприймати. Тобто, на вашу думку, ідея створення російськомовного державного каналу, це вже є ідея... Це один з варіантів. Дивіться, коли ми проводили фокус-групу, нам допомогли провести на тим боку, по той бок лінії фронту. Коли люди говорили, ну так, ми не віримо вже російським каналам, вони брешуть. Але ми не віримо українським, бо вони вибрешуть. Але от я не пам'ятаю докладно сайт, це якийсь сайт з Краматорська, що хлопці роблять самі. Але от є сайт там, ну, називаємо так, новості Краматорська. Вони, звісно, укрівські, але, блін, вони ж правду пишуть. Розумієте? Просто коли ти адаптуєш подачу інформації до так званої цільової аудиторії, думаю, і маркетологи вашого каналу, вони чудово можуть розповісти, що таке цільова аудиторія каналу. Коли ти розумієш, що це таке, і коли ти формуєш саме посил, інформаційну політику, навіть картинку в кадрі до цільової аудиторії, це називається грамотно збудована інформаційна операція або грамотно збудована, скажімо так, інформаційна робота. Якщо у нас було ціле Міністерство інформаційної політики, яке за 5 років не спромоглося цього зробити, ну,
нехай зісь запізненим, але хтось має починати це робити. Не так багато часу, на жаль, залишається. З вами хотілося б торкнутися ще кількох тем. Адміністрація президента анонсує, що вже наступного місяця, тобто у вересні, у Вашингтоні може відбутися зустріч між Зеленським і Трампом. А наскільки є така вірогідність? Вірогідність є, тому що принаймні у Сполучених Штатах є знову достатньо великий оптимізм щодо України не завдяки Зеленському, не завдяки Порошенку, а завдяки тому, що наша держава, чому я говорю державний проєкт України, тому що державний проєкт Україна, він провів нормальні вибори та нормальну передачу влади. От цей факт, він надихає певну групу американських політиків. Тобто це є певним маркером? Так, щоб спроможності державного механізму. Що так, ми слабкі, наші інституції слабкі, але принаймні провести вибори один раз, хоча б нормально, дві кампанії, вони спромоглися, вони молодці. Це означає, можна дати їм шанс. І далі питання в чому? Питання в тому, що так, Америка, вона може бути ключовим партнером. Давайте подивимось на Польщу або Румунію, які поставили саме на співробітництво зі Сполученими Штатами Америки. Але питання в тому, що для Сполучених Штатів Америки, оскільки вони ведуть свою гру з Російською Федерацією щодо великої угоди обміну поступками в одній географічній зоні на іншій, Україна, на превеликий жаль, сьогодні на сьомому чи восьмому місці в їх шкале пріоритетних кризів. Відповідно до цього, українська влада має дати відповідь, навіщо Сполученим Штатам Україна. При цьому сформувавши для себе явну відповідь, навіщо Україні Сполучені Штати. Дуже просте запитання, але від цих це не відповіді... програшна позиція з самого початку. Якщо ми будемо міркувати, навіщо ж ми... Перепрошую, окей. Навіщо Сполученим Штатам Польська Республіка? Польща для Сполучених Штатів виконує функцію противаги Німеччині внутрі Європейського Союзу, а також фінансового центру, який дозволяє забезпечити присутність в регіоні. А коли Сполучені Штати відводять свої, в тому числі, військові сили, Польща – це центр майбутнього регіонального альянсу, який забезпечує просування американських інтересів. Нормальний функціонал? Нормальний. Що таке Мексика для Сполучених Штатів? Мексика для Сполучених Штатів – зборочний цех. Що таке Швейцарія для Сполучених Штатів? Це держава, яка не входить в Європейський Союз, але є одним з партнерів передачі та розробці нових технологій. Нормальний функціонал? Нормальний функціонал. Яким функціоналом, на вашу думку, можуть наділити Україну? Тут не наділити. Я перепрошую, функціонал держава формулює сама. Що зробили турки? Вони сказали, хлопці, ми будемо газовим хабом. І вони стали газовим хабом. Держава має сформулювати ці підходи, в яких ми можемо бути сильними, має сформулювати свої завдання і має продемонструвати, що вона може реалізувати ці цілі. І в такому разі підтримка буде. Наступного місяця може відбутися ще одна знакова подія – це зустріч у нормандському форматі. Тому ж виданню «Комерсант» Володимир Зеленський прокоментував своє бачення майбутнього саміту. Давайте послухаємо. Ми вже двигаємося з ними в переговорному процесі з чотири лідери країни Германії, Франції, України, Росії. Двигаємося в нормандському форматі. Да. Тому в нашому телефонному режимі мы сказали о том, что давайте двигаться в нормандском формате, была большая очень пауза. Это неправильно. Мы двигаемся. Сейчас. Но после этого пошли позитивные новости, позитивные, и перемирие, и так далее. Жду, как вы думаете, на саммит вы когда сможете выйти в нормандском формате? А у нас, в принципе, честно говоря, тянуть некуда. У нас люди гибнут. Поэтому в конце августа предполагается предварительная встреча в нормандском формате четырех представителей вот, на уровне Министерства иностранных дел во Франции. Четыре представителя в конце августа, ну, там сам Бог велел, в сентябре, там, в середине, я за начало сентября, ну, как получится, конец, середина, конец, начало октября, мы уже столько терпели, значит, еще вот до этого момента, может быть, дай Бог, не будет жертв, доживем. Як думаєте, чи не важливіше буде для України, для Зеленського, перед форматом побачити з Трампом, аби це той, так би мовити, підготував? З одного боку, це важливо побачитися з Трампом. Чому? Тому що перед нами є кейс Молдови. Коли завдяки політичному компромісу, в тому числі зміна або формування нового уряду, пройшло за умов фактичного признання
так званого прогресу у справі регулювання Придністров'я. Ну, я нагадаю, що там були зняті питання, останні питання з боку Молдови щодо економічної діяльності, скажімо так, компаній в Придністров'ї. Ведеться робота щодо допуску до міжнародного дорожнього руху навіть автівок з придністровської реєстрації. Є дорожня карта спільного розслідування кримінальних злочинів. Перепрошую, спільне розслідування кримінальних злочинів – це означає признання Міністерства внутрішніх справ ПМР. І при тому ОБСЄ пляскає в долоньки, говорить, що це чудово, що, мовляв, зараз влада Придністров'я в односторонньому порядку, в якості жеста доброї волі, вона піде на поступки політичні. Да не буде цього. І питання в тому, що, зважаючи на зближені позиції Російської Федерації, Німеччини та Франції, сам нормандський формат, без консультацій з тими ж самими Сполученими Штатами, без спроб його поширити, це може бути достатньо великою пасткою для України. Тому що за умов, коли українські пропозиції або їх не буде, або вони не будуть сприйняті нашими європейськими партнерами, Україна може опинитися в нормандському форматі в ситуації один проти трьох. І це дуже небезпечна річ. Тому я переконаний, що до нормандського формату Офіс президента, наш МЗС має провести дуже потужні консультації. Як зі Сполученими Штатами? Тим паче Зеленський анонсував, що так, вже цього місяця можуть відбутися перемовини між представниками МЗС. Так, з той же саме Туреччини, бо вона зацікавлена в кримській кризі. І, я перепрошую, з Китаєм. Тому що от китайська політика у нас випадала взагалі. Тому що китайці міжнародні торгівельні шляхи. Що таке, скажімо так, війна на території Європи, яка перекриває одну з ланок їх програми «Один пояс, один путь», перепрошую, це вже проблема для Китаю. І як думаєте, якщо відбудеться зустріч в рамках нормандського формату, чи знайдуть спільну мову Зеленський і Путін, який останнім часом відмовлявся спілкуватися з тоді ще п'ятим президентом Петром Порошенком? Дивіться, Путін, тут питання, що він відмовлявся чи не відмовлявся. Інтереси Російської Федерації все-таки піти на обмін України на щось. Бо дивіться, була молдавська ситуація, було відведення російських військових з Венесуели. Був компроміс по КНДР, що дозволив Трампу та Кіму зустрітися. Є невизначена позиція Росії по Ірану, в тому числі Ірану в Сирії. Є, зрештою, така формальна згода Росії на перемир'я в Станиці Луганській. Росія спробує демонструвати те, що в Європі називають прогрес. Прогрес – це дуже небезпечна штука, тому що навіть виход з спецсанкцій, він можливий завдяки прогресу. Так вискочили спецсанкції Білорусь, так вискочив спецсанкції Судан, при тому, перепрошую, Аль-Башира звинувачується в міжнародних злочинах, і на нього є ордер на арест від Міжнародного кримінального трибуналу. Але санкцій вже немає. І тому Путін розраховував, в тому числі, на такий прогрес, такий біг-діл. І тут питання не знайти спільну мову, тому що в російських інтересах не домовлятися з українським президентом. В російських інтересах впливати на Україну, як, тому що Росія сприймає Україну як частку своєї периферії. Це означає, в російських інтересах повернути нам Донбас на своїх умовах. В російських інтересах зробити так, щоб українські державні інституції не були спроможними, щоб у нас залишалося такі роздра, які будуть... Щодо мов, як думаєте, якими вони можуть бути по відношенню до України? Стосовно Донбасу. Стосовно Донбасу, найгірший варіант – це, в принципі, просто віддача за тим порядком прочитання Мінських угод, які є в Російській Федерації, зі спеціальним статусом тощо. Якщо говорити по Донбасу, в будь-якому разі це достатньо довгий процес повернення Донбасу. Я маю на увазі реальне повернення, а не підписання угод. І, на жаль, поки що Росія, вона... До 19-го року, з 16-го до 19-го року, вона була ініціатором процесів. Вона фактично керувала. Чи треба Зеленському одразу піднімати питання і Криму? Зеленському варто пов'язувати Донбас та Крим, тому що розділення Донбасу та Криму – це, в принципі, знову-таки, я вже казав декілька хвилин тому, це один з реальних успіхів російської дипломатії. Але, позицію Росії щодо Криму, про Крим не говоримо, про Донбас не можемо. Я перепрошую, давайте так, навіть якщо ми різко піднімаємо питання Донбасу і Криму, якщо ми зав'язуємо їх в один вузол. В такому разі, чи може, яка може бути позиція Росії, яка хоче нам повернути Донбас на своїх умовах?
Ми говоримо, ми не хочемо розв'язувати ці питання. Росія в такому разі може навіть запропонувати. Хлопці, а давайте ми повернемося на Донбас на ваших умовах, але розділимо ці поняття. Це вже буде відступ з боку Російської Федерації. Навіть, я перепрошую за цинізм, навіть з такої точки зору. Але ми маємо диктувати свої умови, ми маємо піднімати ставки. Те, що робить Росія. Вчитися на поведінці ворога, це не є погано. Якщо ця поведінка, вона веде до певного успіху, бо до досягнення своїх цілей. Тим не менше, підсумовуючи, ми бачимо певну таку активну діяльність Володимира Зеленського щодо встановлення певних зв'язків з представниками світової арени. Як ви їх розцінюєте? Позитивно чи негативно? Чи дійсно вони будуть сприймати займанню певної вже позиції України? Ну, дивіться, поки що це знайомство, це ознайомлення. Добре, що іде активна робота. Добре, що, наскільки я знаю, команда Зеленського робить деякі конкретні пропозиції, хоча б робить натяки на майбутню політику послідовну. Але якщо Україна не продемонструє після от цього ознайомлення на протязі року реальних своїх пропозицій, своїх планів, то в такому разі поки що цей кредит довіри, він буде змінений на просто розчарування, як було в останні роки президентства Порошенка. Ну і підбиваємо підсумку нашого інтерактиву. Чи можуть протести у Москві закінчитися революцією? Так, вважає 30%, відповідно, ні. 70% наших телеглядачів вважають. Ну, з'явилася інформація, так розуміємо, на Хаджибейській дамбі стався, що там, суф. Наразі там виїхала патрульна поліція, проводить відвід транспорту. Також на місце поїхали і кореспонденти 7-го телеканалу. Я думаю, вже найближчим часом, певно, у новинах о 20-й годині буде детальна інформація, що там сталося. Якщо можна, покажіть, будь ласка, світло, які нам надіслали з місця кореспонденти 7-го телеканалу, наскільки я розумію, є у нас така можливість чи ні? Якщо ні, то закінчуємо. Так, будь ласка, покажіть, ми будемо закінчувати, тому що немає часу. Дайте, будь ласка, на екран ці фото. Ось ми бачимо на екрані обвал. Так, хочу вам нагадати, що на цю дамбу 2 роки тому місто витратило 50 мільйонів гривень, точніше, на ремонт цієї дамби. І ось так. Поки що немає подробиць, чекаємо їх від наших кореспондентів, вони будуть вже, сподіваємось, о 20-й годині. А ми вам дякуємо за цікаву розмову, завжди раді бачити в ефірі 7-го телеканалу. Ігор Тишкевич, політичний експерт, був гостем цієї інформаційної години. З вами були Аня Полякова та Євген Салтан. Далі світові новини, но після традиційний щовівторковий проект «Одеса моєї мечти». Сьогодні Олег Михайлик разом з гостями будуть говорити про наслідки непогоди в Одесі.